В інтернеті з'явилася інформація про те, що з вулиць Мукачева приберуть 25 рекламних бордів. Рішення про демонтаж об'єктів зовнішньої реклами прийнято на засіданні міськвиконкому. Ми поспілкувалися із підприємцями, які згідно вказаного списку повинні демонтувати рекламу. Більшість таким рішенням чиновників не погоджуються і переконані, що розміщенням вивісок, які знаходяться на фасаді, жодних правил не порушують. Підприємці вважають, що списки демонтажу реклами формують вибірково. І кажуть, якщо штрафувати, то всіх. Я теж сама сплачую податки, все теж много чого хочу. У мене є багато запитань. От за рекламу, наприклад, чого вони мають мене от там відчислювати за рекламу, що я поклала на свій магазин рекламу. Зніми то, бо їм то не любиться. Нагадаємо, один з підприємців нещодавно виграв суд від міської влади у особі муніципальної поліції в подібній ситуації. Тоді Феміда стала повністю на бік підприємця. Сам же він вважає, що муніципальна міліція створена для того, щоб заважати вести малий бізнес в місті. Зараз нові питання до малого бізнесу, представників якого вибірково добровільно-примусово змушують позбутися реклами. Тим часом на новій круговій розв'язці з'явилася громістка рекламна конструкція – бікборд. В коментарях на одному з сайтів дописують щодо її розміщення. А на новій кільцевій розв'язці в Росвигові законні конструкції – уродство якесь посеред вулиці. Ми вирішили з'ясувати, кому ж належить рекламна конструкція на щойно облаштованому коштом платників податків Мукачева перехресті по вулиці Росвигівська Данила Галицького. Обійшлася, до слова, вона міському бюджету в 1 289 000 гривень. Нагадаємо, облаштувати це перехрестя вирішили ще влітку. Тоді відбулося засідання за головуванням першого заступника міського голови. Тож рекламна конструкція на новому перехресті встановлена. Згідно закону, там мали бути вихідні дані, у чиїй власності конструкція. Але поки що її там немає. Ми вирішили обдзвонити рекламні агенції в Мукачеві, аби дізнатися, кому ж вона належить. Рекламна агенція, добрий день. Алло, доброго дня. Скажіть, будь ласка, то у вас можна замовити рекламу на білборді, що на перехресті Данила Галицького зараз встановили на новому кругу? Данила Галицького? Так, там, де новий круг, раніше Дзержинського було. Ні, у нас там немає бордів. Телефонуємо ще до однієї рекламної агенції. Алло, рекламна агенція «Кріста». Доброго дня, скажіть, будь ласка, алло, ви займаєтесь розміщенням реклами на бордах? Так, так. А на перехресті нове, яке встановили зараз в Мукачеві, круговий рух Данила Галицького, це ваш? Так. З власних джерел нам стало відомо, що ця агенція «Кріс» належить людям, наближеним до родини першого заступника Мукачевського міського голови Ростислава Федіва. Ось така справедливість по-мукачевськи. Вочевидь, рекламні носії, які зроблені за кошти малого бізнесу, муляють очі представникам міської влади. В той час, коли кращі рекламні площі отримують люди близькі до неї. Як то кажуть, друзям все, ворогам закон. Тож чи не є це монополією на рекламу? Ну і нагадаємо, в місті вже є прецеденти, коли підприємці вигравали суди від міської влади. Тож очевидно, що справедливість є, і за неї варто боротися.